Ну що, друзі, доброго ранку. Ранок на М-студіо триває. Вже ми не самі, як і обіцяли. Ірина Штих, психолог, до нас сьогодні завітала. Доброго ранку. Доброго ранку. Завжди, от, коли приходить до нас в гості, завжди у мене страх, що вистачить нам ефірного часу, аби з вами поспілкуватися, тому що надзвичайно цікаво. Сьогодні будемо дуже багато говорити про арт-терапію, будемо говорити про спілкування з дітьми. Взагалі, перше питання в мене до вас. От зараз буквально вся Україна переживала непростий момент. Зокрема, от з воєнним станом були пов'язані події всюди. В соціальних мережах, з екранів телевізорів, в кожному випуску новин. І це все десь свідомо, несвідомо слухали діти. Взагалі, як потрібно з дітьми? Чи потрібно про це говорити? Як їх, можливо, обмежувати в цьому? Це слушне запитання, дуже актуальне в ці дні. Ми всі пережили, напевно, трошечки такий неспокійний стан, панічний, непанічний, так, тривожний, поки справилися. Так? І це нормально. Відчуття тривожності, навіть якогось побоювання, страху, це нормально для людини в ситуації, яку вона не може зразу оцінити. Говоримо про дітей, але починати потрібно з дорослих. Так? Дитина живе в сім'ї, дитина ходить в колектив, в школу, в садочок, так? В навчальний заклад вищої освіти, вже старший, та, десь юнак. І всюди вони спілкуються і чують щось. Та? Ми говоримо про чутки, що дитина може не розуміти, що відбувається, і боятися. Але що дорослі? Якщо ви літали літаками, знаєте, коли йде інструктаж стюардеса і говорить вона, що потрібно робити в якійсь ситуації розгерметизації, треба вдіти маску мамі спочатку на себе, а потім одіти на дитину. Так, бо якщо з тобою щось станеться, дитина буде беззахисна. От так і в цій ситуації. Щоб дитина була спокійна, потрібно насамперед бути спокійними, або принаймні робити вигляд, що ти спокійною перед дітьми, батькам. Так, зберігати спокій. Це, напевно, легше сказати, як зробити, але тим не менше потрібно старатися, якщо ми зацікавлені здоров'ю наших дітей. Ну і насамперед це... Що робити, так? Яким чином зберігати цей спокій. Психологи вважають, що найкраще це дотримуватися таких якихось речей кожного дня, до яких ви звикли. Тобто не порушувати режим, займатися звичними речами, такими рутинними. Ось став, пішов, приготував сніданок. Та зібрав, допоміг зібратися дитині до школи, говорити про звичні речі, про уроки, якщо це школяр, та про друзів, про якісь плани там на вихідні. Не змінювати цей режим. Школи працюють поки що, та все працює, все в робочому режимі. І якби оці такі хвилі не наганяти штучні. Якщо нападають якісь такі стани, що хвилюється сам дорослий, та є дуже хороші вправи на дихання, які чуть-чуть тебе нормалізують. Це можна знайти, можна порадитися. Що це? От вчора я була в нашому театрі Мукачівському, драматичному, була вистава, і там був такий «Тев'є молочник». І був такий епізод, коли приїжджає герой в село, привозить свою маму і каже: «Мамо, дихайте, дихайте, мамо, мамо, дихайте». От дихайте в такій ситуації. От скажіть, будь ласка, якщо не дотримуватися цього режиму, якщо ж все ж таки батьки не тільки це все дивляться, коментують, а й розсіють паніку, чим це може загрожувати дитині? Залежить, ще який вік дитини. Так? Найбільше такі страхи виникають з 6 до 14 років. Це такий сенситивний період, коли дитина може злякатися темноти, якоїсь незвичної події, такої безперспективності, да, що попереду. І оцей вік якраз є в цьому плані небезпечний. Діти і так лякаються. А якщо вони ще не що лякає, невизначеність, коли не знають, що буде, що тепер з нами буде, все пропало, так? І цей стан дуже сильно передається від батьків до дітей, тому що є такий механізм психологічного впливу, як зараження. От коли на стадіоні всі боліють, коли в театрі, коли КВН, да? ми всі заражаємось один від одного емоціями. Діти дуже теж заражаються від батьків. І тому, якщо вже діти чують, вони чують, бачать, так? Потрібно тоді з ними розмовляти на цю тему. Взагалі з дітьми потрібно на всі теми розмовляти, але враховуючи, що це діти,
І тоді ви намагаєтеся спокійним тоном, якось подихали, привели себе в такий спокійний стан, розумієте, кажете, та ось в країні, це ж не новина, що в нас війна, в нас вже 4 роки, то, що ми тут живемо і цього не бачимо, це дуже добре, але в когось, хтось, в когось брат, в когось друг, так, на фронті будемо говорити. Тобто тема ця не є нова, і слово не є новим, просто нова якась ситуація, що це таке воєнний стан, да? Це якась трошки зміна нашого звичного способу життя. Але ну, не, поки що не драматична зміна. І тут, звичайно, щоб дисциплінувати дитину, десь її взяти в такі ну, рамки обов'язку, коли вона має приходити додому чітко, чим вона має займатися, що вона має робити, якщо раптом, тому що от, я, власне, теж цікавилася, може бути проблема зі зв'язком. Може не дозвонити, де раптом не бути зв'язку, дитина не може дозвонитись до батьків. Тоді треба говорити, де ми зустрічаємося, коли ти, куди ти йдеш, якщо от якась невизначена ситуація. В такій-то годині ми вдома, чи ти підійдеш до бабусі, чи ти розгубився, ти підійдеш до поліцейського. Так, ми, в принципі, маємо довіряти людям в формі, які підтримують наш порядок. Якщо якісь скупчення людей, такі юрби масові, якісь, скажімо, збіговиська, не потрібно туди йти, да? Не потрібно рухатись до епіцентру якоїсь події, тому що натовп він завжди небезпечний, особливо коли дитина, вона маленька, да? Вона теж беззахисна. Тобто ти не втручаєшся, ти не підходиш до таких от зібрань. Якісь такі речі на виживання. От, хто займається, от є скаути, так? Є якісь такі гуртки по орієнтуванню, по виживанню в якихось екстремальних умовах. Добре, якби дитина навчилася швидко зібрати свої речі, які речі необхідні, в разі чого, якщо десь потрібно виїжджати, збиратися з сім'єю, так, щоб ну, без паніки, по можливості. Це все залежить від батьків, так? Як вони налаштують? Батьки в школі. Я не думаю, що це потрібно робити в садочку, дітей лякати, скажімо, такими речами, але діти, підлітки, в принципі, повинні знати взагалі, що їм робити. Може ж бути будь-яка екстремальна ситуація і поза воєнним, там може горіти будинок, так? Може бути, у нас ж було на Закарпатті потоп. Так само це було екстремальна ситуація, в якій треба бути зібраним і, скажімо, тверезо мислити, якось діяти. Ось, і можна навіть без прив'язки до воєнного стану просто обігрувати, десь, можливо, у грі. Ну, це більше вже стосується таких шкільних закладів, десь, можливо, якісь тренінги проводити з дітьми, що робити в ситуації, коли ну, стан трошки нестабільний в суспільстві. А щодо того, як розвантажити дитину, будемо, зокрема, про один із методів сьогодні говорити, арт-терапія. Розкажіть, що це таке, плавно переходимо до цього вже. Ну, переходимо з тим, що якщо от є батьки, які в цій ситуації звертаються до психолога. От вони не знають, що самі. Напевно, потрібно звернутися до психолога. І ми часто використовуємо такі методи, проактивні вони називаються. Коли ти не розмовляєш, не пишеш якийсь опитувальник, а малюєш. Малюєш, або є такий метод закінчити речення, або розпізнати на картинці, що там зображено. І класичні методики. От, і вони пов'язані ці всі методики, ну, скажімо, трошки з мистецтвом можемо говорити. Чітка арт-терапія. Це терапія мистецтвом, арт-терапія. І помітили вже досить давно лікарі, психотерапевти, хто працював з формою людьми, що людина, яка малює, щось зображає, щось фантазує, уявляє, чи вона так краще справляється із стресовою ситуацією, чи з якоюсь травмуючою ситуацією, яка відбулася в її житті. І особливих навичок не потрібно для цього мати, так? Так, тому що це не є якби навчання мистецтву, це зовсім інша сфера, да, професійна сфера. А це використання мистецтва не фактично для результата, а як для процесу, в процесі чого людина трошки розслабляється, релаксує, забуває за якісь такі свої стресові моменти в житті. От чи можна сказати, що легше буде, якщо дитина якась замкнута, налякана і так далі, через малюнок саме зрозуміти, що з нею не так? До речі, готувався до ефіру і вчора прочитав, що в Одесі завдяки саме арт-терапії батьків позбавили батьківських прав. От, побачили по малюнку? Аналізи робили так психологи, служба у справі дітей. І от чи дає дійсно зрозуміти проблематику дитини такі от малюнки?
Я, напевно, не дуже зможу прокоментувати, чи можна на основі одного малюнка зробити висновок, що там відбувалося в сім'ї, тому там що була, напевно, та, там батарея тестів має бути, там серйозна робота має бути. Але малюнок може показати, чому, що значить це проєктивна методика. Ми якби не думаємо, а то, що в нас в несвідомо, це такий психоаналітичний метод, то, що з несвідомого виходить в свідоме. Ми це промовляємо, чи промальовуємо, чи ліпимо, та, чи танцюємо. От в арт-терапії людина може якось змінити своє життя, от якби реально, да, протанцювати свій настрій, проговорити свою проблему, програти, наприклад, якщо це гра, та, чи це якась театралізація, в касті створити свою казку і таким чином змоделювати, поміняти своє життя. Є багато і казку, терапія, музику, терапія, терапія образотворчим мистецтвом. Дуже, які є такі сфери мистецтва, таку терапію, власне, можна застосовувати? Ну, сьогодні ми розглядаємо, я так розумію, малюнок. Ми тут, як бачимо, підготувалися трошки, олівці маємо. Аркуші маємо. Розкажіть, сьогодні в нас Женя експериментуючий. Прямо в ефірі. Добре. Ну, це буде менше, може, терапія, більше як діагностика. От Женя, намалюй Женя дерево. Ой, мої малювання шкільні здібності пригадуються мені. Малюємо. А чому почали саме з дерева? Є такі розмір. Прошу, розмір чи має значення? Як ви хочете. Тобто все залежить від того, хто. Чому, чому з дерева є такий тест, дуже популярний будинок, дерево, людина. Він більш складний, ну, можна поза ефіром цим зайнятися. Але один фрагмент ми вихопимо і десь по цьому можемо трошки проаналізувати. А ну, розфарбовувати чи так залишати? Може, так. Може трошечки обвити, щоб було видно нашим глядачам. Бо так, зараз. От Женя такі кольори обрав. Звичайні, зелена, зелене листячко, так, і стовбур коричневий. Це означає, що Женя здоровий? Зазвичай. чи поки ще важко сказати. Зараз ми все подивимося, Женя, нарешті ми розкриємо всі таємниці. До речі, мене ще цікавить щодо кольорів. Чи відіграють вони тут якусь особливу роль? Чи можна там визначити по кожному з кольорів, з кольору, який людина обрала, там, що в неї там на душі, не знаю, ще якийсь стан? Можна, колір відіграє насправді дуже велику роль. І є такий тест, от, навіть у нас тут поки Женя малює, є тест Люшера, класи, є дуже багато різних інтерпретацій кольорів, і кожен психолог десь чомусь навчається своєму і вже за цим дивиться. Але є класичний тест Люшера, дуже гарний, він має 74 кольори, але такий спрощений варіант 8. Ось, будь ласка, виберіть той колір, який найбільше вам подобається, з яким би ви себе зараз ідентифікували в першу чергу. І жовтим. Вибирайте, відкладайте його в сторонку. Добре. Так, перевертаємо. Так. Добре. Тепер наступний. Тобто останній має бути той, який найменше вам подобається. Ага, тоді цей наступний. Так. Оцей. Угу. А потім я обираю цей яскравий фуксія. І потім... Так, по порядочку. Ага, ми це мені відкривати, так? Перевертаємо. Так, перевертаємо. Ми ховаємо ці кольори тільки по номерам. Тоді цей. Так, я заберу листочки, бо вони трошки заважають. Потім, напевно, синій яскравий. Цей, коричневий і чорний останній, бо він найнепозитивніший. Бачите, ну, на перший погляд можна сказати, що більше-менше порядок з вашим емоційним станом, хоча емоції в вашому житті відіграють дуже велику роль. Ми поза ефіром трошки проаналізуємо це детальніше, але в цілому ви такі основні кольори яскраві ви поклали на перше місце. Це означає, що ваш емоційний стан є позитивним, а уже як там трошки інші речі, так? І мета вашого життя, скажімо, жовтий колір – це майбутнє, так? Це мрії, вони на першому місці. Ви багато часу приділяєте розмірковуванню над своїми перспективами і працюєте над цим. Ви проявляєте до цього активність, не тільки фантазування, але й активність. І емоційно дуже включені в цей процес. Тобто це для вас дуже важливо. Тут є деякі такі моменти, чому, наприклад, перший – це синій, він не на одному з основних місць, ми це проаналізуємо. Тобто бажання спокою, прив'язаності якоїсь такої, воно чуть-чуть на індиферентному місці. Тобто це для вас зараз не важливо. Для вас важливо активність і досягнення мети.
Я нормальна. Поняття норми в психології дуже відносне. Я думаю, що нормальні ми всі, повинні в це вірити, принаймні. Так, а я попрошу режисерів показати твій видвір мистецтва. Моє творіння, Дарво, я сподіваюся, що воно трохи привстане. І тепер вам покажу. Женя у нас такий естет, любить прикрашати дійсність. Все добре у нас з Женєю, з інтелектом. Слава Богу. Потребує підтримки все-таки Женя трошки в своєму житті. Цікаво, що такий, що любить спілкуватися, але в той же час свій такий внутрішній світ дуже-дуже закриває. Насправді, що там в душі не особливо зовні видно. Ось такі інші моменти, такі адекватна самооцінка, такі інші моменти, скажімо, поза ефіром. І мене цікавить, ви розказали, що от Женя потребує підтримки. За чим ви це зрозуміли? Якщо стовбур дерева розширюється донизу, це означає, що людина потребує трошки підтримки. Ага, так? Ось оцей вигін, це що, Женю, це від лівій стороні? Цікаво. Я не знаю. Це може бути якби зрізана гілочка, чи це такий виступ кори. Може бути. Не знаю, деформоване дерево, скажу деформоване так. Деформоване по лівій стороні. Це жіноча сторона і сторона минулого. Да? Якісь такі проблеми не пропрацьовані в минулому. Тема матері, тема жінки. Ну, от так, якщо обережно говорити. А взагалі, що ви не заставляєте, а просите малювати на малюнках, зокрема, там, людей, які до вас приходять? Це індивідуально? Є такі абсолютно стандартні методики, так, як, наприклад, будинок дерева людини. По малюнку людини дуже видно, це теж дуже інформативне. Можемо потім намалювати так само цей. Щодо дітей, дуже популярний тест «Неіснуюча тварина». Треба придумати тваринку і намалювати її, підписати, придумати її назву. Там дуже гарно прослідковується агресивність, чи є агресія, куди ця агресія звернена, назовні, чи вона досередини. До речі, от в цій ситуації, що, з чого ми почали, так? Якщо паніка, так? Якщо дитина злякає, страхи видно добре теж по малюнку людини. По малюнку дерева видно, до речі, травми. Якщо, наприклад, промальовується дупло чи зрізана гілочка по якій стороні, аналізується малюночок таким чином, ну, взагалі в будь-якій проєктивній методиці, ліва сторона – це минуле, права – майбутнє, ліва – це материнська сторона, це внутрішня, да, інтровертована, якщо особистість, права – чоловіча, батьківська екстраверсія, так, якщо говоримо про особистість. Такі загальні, розміщення малюнку, чи він поміщається на листочку, чи ось ти намалював вздовж, а міг намалювати так, горизонтально, це теж є певне свідчення. Тут ось можемо говорити, якщо про Женя малюнок, хороша така адекватна самооцінка. Якщо малюється дрібненьке і десь внизу, можемо говорити про занижену самооцінку людини. Це не тільки дітей, це дорослі люди точно так же аналізуються за малюнками. Чи можна Олександру попросити щось намалювати? Ну вже не дерево, тому що про дерево вона знає все. Давайте людину намалюємо. А я в процесі буду з вами. Я просто відмічу собі малюночок. Порядок. Добре. А якщо у мене буде дуже скромна людина, це не дав, у мене дуже погано із малюванням. Ні, скромність прикрашає нічого. Добре. Завжди, дуже часто питають, що я не вмію малювати, але тут річ не в тому, що ми вміємо малювати чи ні, тут річ в зовсім інших речах. Якщо це робити так серйозно, відповідально, то психолог собі фіксує все, що говорить досліджуваний, як він коментує, чи старається. Якщо є старання такі, говорить трошки про невпевненість. Так, є. Я покажу, режисерів попрошу переключити. Показати, не знаю. Треба було, напевно, більше малювати. Я просто намалювала, може, якось красиво вигинами. У мене дуже з цим все погано. І в мене би просто вийшли якісь кульки замість рук і так далі. Я зрозуміла. Ми так трошки пожартували, не дуже хочемо на широкий загал показувати. Хороший емоційний стан, фіолетовий колір.
емоції. У вас емоції зашкалюють, і все-таки внутрішньо ви така дуже, дуже емоційна дівчина. Любите спілкуватися, ручки в нас є. Малюнок такий трошки дитячий, інфантильний, але я так розумію, що він якби для гри. Ну, та, можливо, якби ви хотіли для себе, то був би малюнок інакший. Ось. І такий грайливий настрій. Дуже гарна, навіть по розташуванню, гарна самооцінка. Теж адекватна. Прекрасно, да, адекватна. Так що у вас на телебаченні адекватні люди. Це не може не тішити. Да, це приємно, і будемо слухати ваші новини, знаючи, що ви так їх подаєте, як потрібно. От в мене ще щодо арт-терапії питання. Чи користується от популярністю, зокрема на Закарпатті, серед ваших клієнтів? В нас є багато психотерапевтів. Це взагалі на психотерапевта потрібно вчитися. Наш університет видає тільки диплом психолога, але щоб ти був психотерапевтом, треба дуже багато годин готуватися. В нас є, в нашому місті є, в Ужгороді, в обласному центрі більше, скажімо, людей, які професійно займаються арт-терапією. Якщо ви звертаєтеся, ну, ви маєте право поцікавитися, чи є сертифікат психотерапевта. Та, чи наскільки ця людина є фахова. Але не всі психологи-психотерапевти. Це дуже довготривалий процес підготовки, це така, скажімо, серйозна професія. Але елементи психотерапії, так, це, що ми показали, це якби така діагностика. Але сам процес терапії, да, лікування, можемо казати, так, клієнта, він довготривалий і він такий дуже відповідальний. Ну, але елементи інтерпретації, да, малюнків, елементи психотерапії застосовують і психологи в садочках, і психологи в школах, і приватні психологи, консультуючі психологи. Тому що це, знаєте, що відбувається? То, що людина відкривається з тої сторони, яку вона ніби хоче приховати, трошки зменшується контроль, так? Емоції мають можливість вийти. І це дуже, скажімо, дуже корисно в діагностиці, дуже корисно в роботі. І людина під час терапії мистецтва трансформується сама. Вона може якось здобути контроль, скажімо, трошки над своїм життям, особливо в ситуації, коли вона цей контроль загубила. Повертаючись до, да, до початку нашої розмови, якраз в ситуації от незрозумілого стану в суспільстві, ми втрачаємо звичний контроль, втрачаємо звичність, а от під час ось такої терапії вона вертається, якби. І от в цьому, власне, і полягає результат. Ну і на сам кінець, можливо, мене цікавить те, що от ми з Женєю були прикладами сьогодні і намалювали різні речі. Окрім позитивних якихось речей, знайшли, можливо, десь наші якісь штучки, які ми б хотіли приховати і так далі. Чи завжди все ідеально? Чи, можливо, завжди навпаки знаходяться якісь такі прогалини? Не завжди ідеально. І є люди, які не дуже, скажімо, ведуться, знову ж таки, на ці методи. Є, хто не любить. Є діти, є дорослі, які відмовляються, які не хочуть малювати. Тоді для них треба шукати якісь інші способи. Так, робота з піском, робота з пластиліном, якесь майстрування, допустимо, якщо дитина щось робить, вона ну, ніби володіє цим процесом, і вона заспокоїться, що вона щось може зробити, тому що в ситуації якоїсь такої панічної опускаються руки, людина не знає, що взяти. І от уже це трошки організовує її діяльність і приводить до норми. А щодо того, чи всі, да, не кожна людина, от ви сказали, там не любите, і ти намалювали схематично, а хтось взагалі не хоче малювати. Є, наприклад, багато останнім часом писали про посттравматичний синдром ПТСР. От в цьому разі арт-терапія не особливо допомагає. Для цих людей є інші методи. Є дуже багато різних, в принципі, терапій, психології. Чи можна от завдяки арт-терапії щось змінити в своєму житті, зокрема, можливо, поглянути новим поглядом, свіжим, взагалі якісь зміни, чи можливі? Звичайно. Власне, вся терапія якраз до цього прагне. Змінити своє ставлення на більш конструктивне. Да?
Це і є мета терапії. Дякуємо вам за розмову. І наостанок ще декілька от порад, настанов, саме як зберігати хороший настрій. Знаємо, що свята, де цей настрій знаходити, від роботи якось відключатися від буденних складних справ. Робимо те, що і робили, і мріємо про краще. Та свята є чим зайнятися. Є кухня, є прибирання, є зустрічі з друзями, є планування свята. То зосередитися на цьому. І все буде добре. Дякую вам дуже гарно. Чесно кажучи, після от сьогоднішнього нашого ефіру я буду усім рекомендувати все ж таки пройти якийсь хоча б один сеанс такої арт-терапії, бо неймовірно цікаво. І, до речі, завжди інтересно щось про себе почути. Я впевнена, що вам також сподобається. Тому наші глядачі обов'язково спробуйте. А ми дякуємо. У нас була в гостях Ірина Штих, психолог. Як завжди, з вами розмова приємна. Дякуємо вам. Зустрінемося, ще сподіваємося. До кінця цього року неодмінно з вами в студії. Прощаємося з гостею, але не прощаємося із вами. Буквально за кілька хвилин знову ж таки повернемось.